ціни дуже підскочили. На 16 тисяч замовили дров та брикетів для опалення будинку. Так до холодів приготувалася жителька села Біленьке Анна. Жінка каже, ціни цьогоріч виросли майже у півтора рази. Дров ми заказали, ну куба два, може два з половиною, і брикетів ми заказали півтори тони. А зараз тона стоїть 6 тисяч, ну ми, виходить, заказали на 9 тисяч, і дров ми заказали, ну тисяч теж на 7. Анна розповідає, на зиму для опалення будинку потрібно понад 10 кубів дров. Це близько 30 тисяч гривень. Каже, це дорого, але на цьому економити не можуть, бо дім топлять для дітей. Ми намагаємося топити дітям. Ну, десь економили, десь купили, десь підпиляли, десь усі допомогли. Як це так і виживаємо. У нас постійно якби тепло, тому що, во-первых, троє дітей, малі, якби. Ну, а так у нас за сутки уходи, ну, мішка 2,5-3 дров. Родина Олени Анухіної з Дніпропетровської області переїхала до Біленького рік тому через сильні обстріли. Каже, тут у будинку пічне опалення, тому потрібні дрова. Діти їдуть, збирають сухі гілки, і оце цим, що це тільки цим ми можемо отоплювати піч. Так ми ще не купували. В тому році ми так обійшлися, а в цьому році ще ми навіть не знаємо, наскільки ми зможемо ще себе забезпечити цими дровами. Навіть якщо навіть і 10 тисяч, я їх не можу виділити, так як моєму чоловіку дуже потрібно багато лікарств, так як він онкохворий. Головний лісничий Запорізького лісового господарства Богдан Хижняк каже, ціни на дрова підвищують на 100-200 гривень кожні 3 місяці через інфляцію. Розповідає, у господарстві почали прибирати сухостійні та аварійні дерева для заготівлі дров на опалювальний сезон. До кінця року планують зібрати 300 кубометрів. У нас деревина дров'яна непромислового використання, вона здебільшого йде для населення. Заготовили 35 кубів на сьогоднішній день, ми тільки розпочали. За словами Богдана, найкраща деревина за тепловіддачею – це дуб, акація, клен та ясен. Але вони і є найдорожчими. На другому місці – хвойні дерева. І на третьому – м'яколистяні породи, такі як тополя та верба. Кожна людина розраховує, ну, по коштам. Якщо м'яколистяні, вона буде дешевша. І, ну, якщо людині там нічим палить, ну, котел, то і м'яколистяні підійдуть, і хвойні, і там в залежності від ціни. Ну, звичайно, що перша група твердолистяних порід, вона найкраща для опалення. З настанням холодів збільшилась кількість чорних лісорубів, розповідає Богдан. Трьох на околицях сіл Запорізького району виявили лише за минулий місяць. Матеріали направляються до правоохоронних органів, і потім ми вже з правоохоронними органами визначаємо, ну, винних осіб. За кожну на закону зрублену деревину є певні такси, залежно від діаметру дерева. Там, ну, за три деревини можна вже кримінальну в собі справу завести. Єлизавета Баздарєва, Геннадій Корчененко, Суспільне новини, Запоріжжя.